вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба, точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт, чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно. Це греб взривний, боже. Оп'ять, два. Я не знаю, що там взривається. Да, звісно. Обичний промишлений об'єкт. Ползання. Вот, ребята, российские танки стоят на окружной, а наши херячат по ним, стреляют и людей стреляют всех, никого не выпускают, никого не пропускают. Мало, блядь, там. Вот такой пиздец, ребят. Поехали отсюда. Поехали.